pačias Kaimo apsaugos komisijos narys. Pristarėjo senatoriaus Kazaučiaus prokuroro Zakarėno. Zakarėno kyla advokatė Gaudė Kalinė. Vidurdienio archyvas pradėjo šaukti konsultuojant sesiją. Zalė su komisija kyla po patanę svečio Vytauto Kučinsko prokuroro. Policija Galvino pradėjo nacionalinę policiją miestą Kyjivą. Prisičiana pro įsilvanę svečio Zahodo Gaudė Trimanė Eduardė. Відносно підозрюваного Ходаківського Ярослава Вікторовича. 10 травня 1982 року народження уродженця міста Житомира українського номінального фільму неодружного звищого освітлення працюючу, зареєстрований та проживаючи за адресою міста Житомир, проспект Миру, 25, квартира 112, підозрюваний чинник кримінального порушення, передбачено сценою 2 статті 345 Кримінального кодексу України, керуючись сценою 2 статті 376 ТПК України, вважає можливим мирити складанням оголошення вершественної та реструктивної частини ухвалу. Клопотання слідчого відділу Печерського управління поліції, головного управління національної поліції місті, присіча на просування збору заходу Олії Тримання Підвартну відносно підозрюваного Ходаківського Ярослава Вікторовича 10 травня 1982 року народження залишити без задоволення. Заростова до Ходаківського Ярослава Вікторовича 10 травня 1982 року народження. Уродженця міста Житомир, українця, громадянин України, неодружений, з вищою освітою, не працюючи, зареєстрований та проживає за адресою міста Житомир, проспект Миру, 5 квартира 111, підозрюваний чинник кримінального порушення, передбачено сценою 2 статті 345 Кримінального кодексу України, збір захід вирій домашнього арешту в даний період доби. Заборонити підозрюваного Ходаківського Ярослава Вікторовича 10 травня 1982 року народження, 22 години до 6 години наступної доби залишати місце внутрішнього проживання за адресою міста Житомир, проспект Миру, 25 квартира 111, за виключенням надання останньої невідкладної медичної допомоги. Роз'яснення підозрюваного, що працівники органу держтрам, метрового контролю за поведінку підозрюваного, який перебуває в домашньому арешті, має право з'явитися в житло цієї особи, намагати надати усні чи письмове пояснення питання пов'язаного виконання повадної роботи. Покласти на підозрюваного Ходаківського Ярослава Вікторовича 10 травня 1982 року народження наступні обов'язки: керувати до слідчого прокурора до суду, до першого вимога не покидати на свій путь без дозволу слідчого прокурора, дотримуватися від спілкування з їх свідками, визначеним слідчим прокурором кримінального провадження 1217-0306-0053-00, забезпечення зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за рахунок, інші документи, які дають право на виїзд, коли не виїхали. Термін дії обов'язків ухвалення знову визначить межа строку досудового розслідування до 21 грудня 2017 року. Звільнення подозрюваного Ходаківського Ярослава Вікторовича з-під варти заїзду. Визначить строк дії ухвалення слідчого суду межа строку досудового розслідування до 21 грудня 2017 року. Копію ухвали направити до виконання органу держави за місцем проживання Ходаківського Ярослава Вікторовича. Повну текст ухвали буде виготовлено проголошено 17.51 27.2017 року. Ухвала слідчого суду підлягає негайному виконанню після оголошення. Ухвала слідчого суду може бути оскаржена протягом 5 днів дня і оголошення безпосередньо суду апеляційної інстанції. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги суду рішення, що його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення про апеляційну інстанцію. Слідчий суддя відповідь. Вам все зрозуміло? Так. Я не знаю, что ты судья, судил, кого-то не имеешь.